Резиденцію Святого Миколая відкрили в Умані. Майже тиждень організатори прикрашали 1500 квадратних метрів його оселі на двох поверхах місцевого будинку культури. Для цього використали десятки метрів екотканини, гілки дерев та сотні гірлянд. До 30 грудня в резиденції поселяться казкові герої та Святий Миколай. Тричі на день господар зустрічатиметься з дітлахами. Окрім цього, на території резиденції малеча зможе пройти майстер-класи з розфарбовування новорічних іграшок та імбирного печива. Це не прості листи, вони чарівні. Це така заготовка, в якій дітки звертаються до Святого Миколая. По-перше, дякують йому, що він допомагав їм на протязі усього року. Допомагав їм бути гарною людиною, бути доброю людиною, вічливою людиною. А потім вони просять допомогти, не просити матеріальне, а просити моральне. Тобто, Святий Миколай, допоможи мені, наприклад, бути чемною людиною.